Геннадій Мерков – рибалка зі стажем. Він має дозвіл на вилов риби. Працівники рибоохоронного патруля перевіряють маркувальні бірки сіток. А продиктувати можете? 3050-358. Є така. Геннадій Мерков каже, іноді забирав риболовні сіті зіпсованими. У мене, по крайній мірі, цього году не було, той год було. В цьому году тільки порізали сітку тут. Людям не нравиться. Що ставиш? Рибоохоронний патруль також перевірив Валерія Васильєва. Чоловік під час риболовлі спіймав щуку. Рибалка каже, браконьєрів зараз стало менше. Слава Богу, вже то б не можна було пройти, а зараз. А зараз більш-менш, да? Да, ходиш, я в цьому думав, це пару штук, що я був попав у сітки і все. Добре. Чи риби немає, чи не сиплять, не знаю. Може, воно всі знімає. Це як взагалі у вас рибалка любительська проходить? Ну, тут як коли. Як коли, да? Я... Ну, риби більше стало, менше. Ну, по щуки я б не сказав би, що більше. Так, да? І карася, і тарані теж мало. Старший державний інспектор Держагентства рибного господарства Миколаївської області Валерій Тусевич біля села Ковалівка травм знайшов браконьєрське знаряддя для рибальства. Здобич відпустили у річку. Під час проведення рибоохоронного рейду було виявлено сітки ліскові. Без бірок, без нічого, тобто це не промислові сітки, а браконьєрські. По закінченню рейда буде складений акт безхоза і сітки будуть здані на склад. У зимовий період любительський лов риби дозволяється з зимовими вудками із мормушкою, блишнею вертикального облишніння з гачком не більше номеру 10, наживною і живцевою снастями. Загальна кількість гачків на водоймах загального користування не має перевищувати 5 на рибалку. На водоймах, де впроваджено платне рибальство, не більше 10 на людину. Олександр Гресь, Василь Фільмон, новини на Суспільному, Миколаїв.